Вітаю, мої любі учні. Зараз ми з вами пройдемо реєстрацію на сайті видавництва нашого з вами підручника. Будь ласка, дивимося відео. Якщо треба буде, ставте на паузу, повторюйте кроки. Прошу виконувати все, що виконую я, саме з ноутбука чи комп'ютера, тому що на планшетах або мобільних телефонах можуть відкриватися не всі меню. Тому це відео краще дивитися на мобільному телефоні, а все, що я виконую, краще робити саме, ще раз кажу, на ноутбуці чи комп'ютері. Відкриваємо Google, пошукову. В пошук вводимо Macmillan Ukraine. Як бачите, в мене просто вже у меню, я вже це робила, тому я просто натисла. Ви вводите вручну Macmillan Ukraine. І перше, що ми бачимо, це ось таке посилання із таким значком, дві червоні хвильки. Саме воно нам ось і треба. Натискаємо Macmillan Ukraine. Так, ось перед нами відкривається сайт. Нам треба зареєструватися. Оскільки це офіційний сайт, тут усе по-справжньому, ми з вами тут усе по-справжньому будемо заповнювати. Так, шукаємо кнопочку «Реєстрація». Вона ось вгорі. Реєстрація. Натиснули, і в нас відкривається ось така форма. Давайте вводити сюди свої дані. Все, що зірочкою, це все обов'язково. Можливо, що якесь меню буде трішки не таке, але їх усіх треба заповнити. І так, починаємо з імені. Ну, я уявно напишу, що я Світлана. Ви друкуєте українською мовою своє ім'я. По батькові нам не треба, бо ви учні, а от прізвище обов'язково. Наприклад, прізвище я своє залишу Бутенко. Так, ну просто я вже зареєстрована як учитель, тому щоб не було двічі Юлія Бутенко, то я б написала Світлана. Ви записуєте, ще раз кажу, власне ім'я і власне прізвище українською мовою. По батькові писати не треба, тому що ви учні. Далі, пошта, імейл. Нам треба увести сюди таку пошту, яка прив'язана у вас до класрума. Уважно, щоб не пропустити жодної позначки. Я помилилася, у мене 27. Так, ще раз наголошую. Я в імейл уводжу свою пошту, яка прив'язана до мого класрума. Якщо раптом будуть якісь помилки, треба це все виправляти. Бачите, це легко зробити, поставивши курсорчик. Далі. Телефон обов'язково, тому що це для вашої безпеки, це не для того, щоб вам телефонувати. Ось я уводжу свій. Так, увела. Далі. Бачите, з плюсиком. Плюс 38 і далі свій номер телефону. Пароль. Я придумую свій пароль. Я вам рекомендувала друкувати пароль, яким ви користуєтеся для пошти, для того, щоб потім не було проблем. Ось я його ввела. Бачите, вони відразу стають крапочками кожна буква і цифра. Наголошую, уводите такий пароль, яким ви часто користуєтеся. Далі. Тип реєстрації. Ми з вами учні, тому натискаємо учень. Бачите, це слово навіть стало червоним. Учень. Далі. Рік народження.
Ну, я напишу, що у мене 2000-го. Ви напишете свій рік. Назва навчального закладу. Пишемо гімназія. Далі, щоб поставити номер, це Shift. Зажимаємо 3. Shift 3. Вийде в нас номер 107. Лапки у нас Shift 2. Одинська. Так, регіон, місто Київ. Як я вибрала? Бачите, ось мені. Натисла. І ось місто Київ. Населений пункт Київ. Я друкую Київ. Так, натискаю, що я з реєстрацією погоджуюся. Ще раз дивлюся. Моє ім'я, моє прізвище українською, по батькові не пишу, бо я учень. Вводжу сюди пошту, яка у мене до класруму прив'язана, номер телефону плюс 38 і номер, пароль, яким я часто користуюся. Я вказую, що я учень, рік народження, назву навчального закладу, гімназія номер 107 Веденська. Регіон місто Київ, місто Київ. Ставлю галочку і натискаю на слово реєстрація. Так, ось у мене якась є проблема. Бачите, позначка? Поле місто район обов'язково для заповнення. Чомусь у мене не зарахувало. Так, і обираємо Подільський район. Всі зайчики будемо обирати Подільський район, бо в ньому знаходиться наша гімназія. Всі, хто б де не жив, хто б де не знаходився, обираємо Подільський район. Так, ще раз натискаю реєстрація. Так, ось у мене питає зберегти. Я натисну зберегти. Ви натискаєте зберегти, так? Далі. Мені треба зайти на свою пошту. Я знову повертаюся до Google. Ось у мене є 9 крапочок. Я перевіряю, чи мене зареєстрував сайт. Натискаю на свою пошту. Я крепила Gmail, вказувала. Так, ось я отримала повідомлення від Офіса, натискаю і читаю. Доброго дня, ви успішно зареєструвались на сайті. Будь ласка, збережіть цей лист, оскільки в ньому містяться ваші дані для авторизації на сайті. Для активізації вашого облікового запису, будь ласка, перейдіть за посиланням. Діти, обов'язково це треба отут натиснути, для того, щоб вас повністю активізували на сайті. Натискаємо слово «вхід» ось угорі в електронну пошту. Я ввожу свою пошту, дивіться, я вже зберігала ось, натискаю, і воно мені вже підтягує мій пароль. Можете вручну, не забувайте, що у вас електронна плюс пароль, який ви щойно вказували для реєстрації на сайті. Можливий такий варіант, що буде писати, що така пошта вже існує, т.д. і т.п., то використовуйте ще поштову скриньку, наприклад, своїх батьків, або якщо у вас є запасна. Якщо у вас усе склалося так, як у мене, чудово. Натискаємо вхід. І ось ми вже на сайті зареєстровані. Підтвердження реєстрації. Дякуємо за реєстрацію. Так, щоб завершити реєстрацію, перейдіть за посиланням, вказаним в листі, який вам був відправлений на ваш адрес. Уже нам все ми перейшли. Відкриваємо особистий кабінет. Так, дивимося, що тут ще треба зробити. Тут є мої результати, персональні дані. Наприклад, якщо ви хочете щось змінити, то бачите, в персональних даних можна це зробити. Реєстраційні дані. Дивіться, в кожного має бути тип реєстрації учень. Так, повертаємося сюди. Мій вчитель. Учень може бути закрит
закріпленим лише за одним вчителем. Адреса електронної пошти вчителя. Ось тут я приберу. І зараз, будь ласочка, всі вводимо мою пошту, за допомогою якої ви до мене приєднаєтеся. Секунду. Англійська мова. Так. Нет. Будь ласка, всі зараз в адресу електронної пошти вчителя уводимо сюди мою пошту. Жужа2@ukrnet. І перевірили кожний символ і натискаємо приєднатися. Так, що я тут бачу? Юлія Володимирівна Бутенко, так, це я, це ваш учитель, запит на розгляді. Так, що ж тут відбудеться? Ось ви так на цьому моменті все і залишаєте. Я, коли зайду у свій особистий кабінет, то я в особистому кабінеті побачу, хто до мене хоче приєднатися. У мене, не у вас. А ось, бачите, Світлана Бутенко, підтвердити або відхилити. Якщо ви зробили зі мною все ось так, як я вам допомагала, я вас побачу, натисну вам слово «підтвердити». Так, і ви вже будете в моєму списку. Що ви побачите в себе? Ой, одну сторіночку. Після того, як я вас підтверджу, ви вже будете в моєму класі. Я вам дякую. Якщо є якісь питання, можете звертатися до мене через Viber.